Хотів би подякувати Кабінету міністрів за прийняття рішення по пункту 4.14, що суттєво підвищує заробітні плати нашим видатним тренерам, особистим тренерам, які зараз готовлять олімпійських кандидатів на олімпійські і паралімпійські ігри. Там буквально буде вдвічі підвищена ця стипендія, вона буде складати приблизно 25 тисяч гривень. Це такий суттєвий крок на підтримку українського спорту. Дякую всім.